Порушення прав людини, стирання ідентичності, пограбування культурних пам'яток. В ЮНЕСКО розказали, що робить РФ із Кримом. Відтінки червоного. Херсонщина провела першу добу в жорсткому карантині. Яка ситуація в регіоні? Руду на золото, золото на електроніку, електроніку на смітник. Екологи попередили, людство не вміє утилізувати гаджети. Добрий вечір. В ефірі новини з попередніми підсумками дня. У студії Олексій Фадієв. Вітаю. Три ворожих обстріли зафіксовано на Східному фронті за добу. Поблизу Катеринівки на Луганщині противник застосував важкі міномети 120-го калібру. Поблизу Південного та Новолуганського ворог бив із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед українських солдатів немає, повідомили у штабі. Станіслав Кухарчук продовжить тему. Вона ранкова тиша над Луганщиною. Її розривають тільки кроки військових в окопах. Птахів тут майже не чути, адже це лінія фронту. Обережно ми просуваємось до наших позицій. Ось з настанням осені на Донбасі стали непрохідними не тільки дороги, а й окопи. Аби на такі піддони тут в траншеях було б вкрай скрутно. На будь-який шурхіт зі сторони противника українські солдати реагують миттєво. Ледве заступивши на пост, Роман одразу хапається за кулемет. Роман на фронті з 17-го року. Каже, відтоді інтенсивність боїв значно знизилась. Помітно, що ворог потроху видихається. Можливо, тут їм вже надоїло воювати. Так у себе дуже поводять. Переважно, коли відбуваються якісь певні стички між нами і ними, це або йде таким чином, що вони вже просто надразюють нас пару днів, і відповідно нам вже йде команда дати відповідь, вогонь у відповідь, або відповідно, коли вони вже просто відчуваються, що нагліють. Та хлопець впевнений, це не привід для святкувань. Ворог ще від початку війни діє підступно і прораховує кожен свій крок. Розвідка наших позицій тут проводиться мало не щодня. Днями поблизу Золотого бійці затримали одного з ворожих розвідників, який випадково зайшов на позиції. Групи ДРГ працюють тут постійно, так як тут ландшафт місцевості дозволяє. Вдвоєм беріть. А це вже Донеччина, Маріупольський військовий госпіталь. Військові не покладають рук навіть в тилу. Ці спеціалізовані ліжка та медичні меблі сюди привезли в рамках проєкту командувача об'єднаних сил ЗСУ Сергія Наєва. Допомога Схід. Гуманітарну допомогу надала Франція. Привезти її допомогли українські перевізники. Таким обладнанням, каже командувач, мають забезпечити і військові, і цивільні заклади на території Луганської та Донецької областей. Перш за все, ми намагаємося допомогти мешканцям нашої країни, які подолали безліч випробувань та мають непрості історії. Сподіваюсь, що нашими добрими вчинками ми повертаємо їм відчуття безпеки та даємо впевненість у майбутньому. Тільки протягом цього року в рамках проєкту «Допомога Схід» Франція передала 70 тонн вантажів медичного призначення. Ними вже забезпечили 25 лікувальних закладів в зоні ООС. Станіслав Кухарчук, Сергій Дубінін, Ігор Щепет. Новини телеканал «Інтер». Донецька область. До 12 років за ґратами засудили 61-річного українця Костянтина Ширінга в тимчасово окупованому Криму. Так званий Верховний суд звинуватив чоловіка у шпигунстві. Засідання тривало у закритому режимі. І сьогодні також відбудеться низка судових процесів над політичними в'язнями, кримськими татарами. Про це повідомила омбудсмен Людмила Денісова. Одразу кілька справ по суті розглядатимуть на окупованому півострові та в Ростові-на-Дону. Стосуватиметься вони участі кримців у забороненій в Росії організації «Хізбут-Тахрір». Денісова вкотре наголосила, ці звинувачення сфабриковані та закликала світову спільноту не послаблювати тиску на РФ. І, власне, за оцінками світової спільноти, ситуація з правами людини в тимчасово окупованому Криму гірше. Про це йдеться в доповіді генеральної директорки ЮНЕСКО Одре Азуле. За її словами, окупаційна влада півострова систематично вдається до політичних переслідувань, культурних та релігійних утисків. А так званий освітній процес окупантів стирає українську та кримсько-татарську ідентичність.
Також російська влада активно розграбовує кримські культурні пам'ятки та незаконно проводить археологічні розкопки, йдеться у звіті ЮНЕСКО. США провели успішний пуск високоточної оперативно-тактичної ракети Precision Strike Missile. Про це повідомила компанія-розробник Lockheed Martin. Випробування відбулося з бази космічних сил США Ванденберг у штаті Каліфорнія з реактивної системи залпового вогню на колісному шасі High Mobility Artillery Rocket System. Це був уже п'ятий поспіль успішний випробувальний політ ракети за останні два роки. Цього разу ракета здійснила, цитую, найдальший політ від початку випробувань, перевищивши максимальний поріг. Наскільки саме пролетіла, не розголошують поки що. 350 мільйонів євро виділить Польща на стіну від мігрантів на кордоні з Білоруссю. План будівництва вже затвердив польський Сейм. Євросоюз тим часом допомогти з фінансуванням для зведення паркану відмовляється. Чому, розкаже Олена Абрамович. Колись туристичний гід, а тепер нелегальний мігрант із Ємену Мохамед за останні два місяці потрапити до ЄС через Білорусь намагався 11 разів. Та марно, польські прикордонники щоразу розвертали його. Вони казали нам, заведемо вас у табір від ООН, і брехали. Ми з ними йшли, але вони нас потім просто виштовхували на інший бік кордону, до Білорусі. Забирали телефони і ламали сім-карти. Щодня польська прикордонна служба розвертає на кордоні близько 500 мігрантів з Афганістану, Іраку, Сирії та інших країн Близького Сходу. Згідно з європейськими законами, Варшава мала б спочатку дозволити їм подати прохання про притулок. Та польська влада, попри критику Брюсселя, вибрала іншу тактику. Є стратегія. Якщо для шукачів притулку ускладнити в'їзд до ЄС, постійно розвертаючи їх і посилаючи на ризик смерті, вони врешті-решт відмовляться від цієї затії та повернуться до країни, з якої приїхали. Ризик смерті справді є. У четвер польська поліція виявила тіло 24-річного сирійця недалеко від білоруського кордону. Це вже п'ятий загиблий від виснаження та переохолодження за останні два місяці. Польські прикордонники запевняють, надають медичну допомогу тим, хто її потребує. Сирійка Зайнаб саме цим і скористалася. Сказала, що їй терміново потрібно до лікаря і так нарешті потрапила в Польщу. Перед цим її чотири рази приводили назад. Коли я сказала, ви що, мені збрехали? Заманили, щоб привезти на інший бік кордону? Вони відповідали, ні, табір за 22 кілометри звідси. Ви дійдете. І так кілька разів. Новини про шлях до Євросоюзу через Білорусь розлетілися Близьким Сходом. Мігранти озвучують тарифи 15 тисяч євро за перетин кордону. Білоруські прикордонники допомагають. Тож, доки в Брюсселі дискутують, як розподіляти мігрантів пропорційніше, Польща узялася будувати бар'єр із колючим дротом, камерами та датчиками руху. Влада Литви та Польщі зверталась до Єврокомісії з проханням надати кошти на будівництво парканів на кордонах. Проте в Брюсселі відповіли, що чинне законодавство ЄС не дозволяє фінансувати фізичні бар'єри. Та й в цілому тут не в захваті від такої відповіді Варшави на проблему з мігрантами. Тож грошей не дадуть. З Брюсселя Олена Абрамович, Євген Камінський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Ну і далі про гроші. Перша і найвідоміша криптовалюта світу знову подорожчала. Сьогодні її вартість наблизилася до рекордної позначки у майже 60 тисяч доларів. Зростання відбулося на очікуваннях, що у Сполучених Штатах буде створено перший індексний фонд для біткоїна, і його акції почнуть торгуватися на біржах. Найпопулярніша криптовалюта почала зростати з початку жовтня, а до того зазнала незначного падіння. Ну а що відбувається у традиційних секторах економіки, розкаже Кирило Воронко. «Газпром» цього року тричі зменшував транзит блакитного палива Україною. Про це повідомив генеральний директор оператора газотранспортної системи України Сергій Макогон. За його словами, торік транзит скоротився на майже 40 мільйонів кубометрів. Поточного року убавив удвічі – з 1 вересня до 109 мільйонів кубометрів, а це майже на 20 мільйонів менше. І з 1 жовтня – до 86 мільйонів, хоча чинний контракт передбачає транспортування 109 мільйонів кубометрів. За словами директора оператора ГТС, попри значну нестачу газу в ЄС та максимальні ціни, «Газпром» навіть не використовує ті потужності, за які вже сплачено. Він також додав, що Україна готова транспортувати додаткові обсяги блакитного палива, які перевищують потужність «Північного потоку-2».
Новоствореним фермерським господарствам нададуть допомогу з держбюджету. Відповідне рішення підписав глава держави. Згідно з документом, у перші три роки після створення господарства власникам надаватимуть допомогу, зокрема, через Український державний фонд підтримки та з місцевих бюджетів. На таке сприяння можуть розраховувати новостворені фермерські садиби, сімейні фермерські господарства і ті, що розташовані в гірських населених пунктах на поліських територіях. Грошову допомогу також отримують фермери віком до 35 років включно. Майже 30 тисяч земельних угод зареєстрували в Україні. Про це повідомили Міністерстві аграрної політики та продовольства України. За період із липня до сьогодні зареєстровано земель на майже 74 тисячі гектарів. За площею проданих земель лідирують Кіровоградська область, Харківська і Полтавська. До 2024 року купувати сільськогосподарську землю можуть тільки фізособи громадяни України з обмеженням 100 гектарів. Аеропорт у Жулянах закриють на рік для оновлення. Як повідомив глава ради директорів Київського аеропорту, зокрема планують переробити злітно-посадкову смугу. Її довжину збільшать на 460 метрів. А ще повітряна гавань отримує інструментальну систему посадки, яка дозволить літакам приземлятися за видимості приблизно 350 метрів. Наразі польоти в Жулянах припиняються за видимості меншої 800 метрів. Роботи оцінюють від 2,5 до 4 мільярдів гривень. Розпочнуть ремонт у 2023 році. Крило Воронко, новини телеканалу «Інтер». Лише напередодні пізно ввечері завершилася операція з рятування корабля «Балта» військово-морських сил України. Судно добуксирували до Одеси, а військові та рятувальники нарешті можуть зітхнути з полегшенням та розповісти деталі події, які саме, дивимося далі. Зараз «Балта» вже у своєму постійному місці дислокації на базі ВМС у Одесі. Як саме корабель отримав пробоїну в Чорному морі, військові не розповідають. Ймовірно, це сталося під час потужного шторму. Судно намагалися пришвартувати до причалу острова Зміїний. Це за 120 кілометрів від Одеси. Тоді корпус і пошкодився. Вода затопила два відсіки корабля, довелося терміново її відкачувати. Завдяки вмілим діям екіпажу вдалося локалізувати аварію та не допустити подальшого затоплення відсіків аварійного об'єкту. Надати допомогу на місце прибули прикордонники, працівники ДСНС, катери морської пошуково-рятувальної служби та головне рятувальне судно «Сапфір». Вітер південно-західний був стабільний 12-14 метрів на секунду з поривами 15-16. Трьохметрові хвилі, і на цих хвилях аварійне судно віддало якір, і екіпаж мужньо боровся за життєдіяльність свого судна. У військово-морських силах зазначили, із 45 членів екіпажу «Балти» ніхто не постраждав. А до порту Одеси пошкоджений корабель прибуксувало рятувальне судно «Сапфір». Нашими пошуково-рятувальними катерами на складних погодних умовах було здійснено евакуацію 39 осіб з аварійного судна. Вони були доставлені в гирло річки Дунай. Корабель буде відновлено в найкоротші терміни, після чого він зможе надалі виконувати завдання за призначенням у складі військово-морських сил Збройних сил України. Що саме робила «Балта» біля Зміїного, достеменно невідомо. У ВМС коротко кажуть, корабель виконував завдання за призначенням. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, новини телеканал «Інтер», Одеса. Ідемо далі. Майже 14 тисяч нових випадків коронавірусу зафіксовано в Україні минулої доби. 202 пацієнти померли, одужали 4,5 тисячі. Найбільше інфікувані у Харківській, Дніпропетровській та Запорізькій областях. За кількома показниками ці регіони, а також Житомирщина, перебувають на межі червоної зони карантину. Ну а першою до червоної зони під час нової хвилі пандемії війшла Херсонщина. Регіон, який у минулі хвилі мав порівняно скромні показники поширення коронавірусу, сьогодні першим випробовує нові, найжорсткіші обмеження. Заборонено роботу кафе, ресторанів, кінотеатрів, театрів, ринків, фітнес-центрів. Проте є певні поблажки для вакцинованих. До чого відтепер доведеться звикати херсонцям, про це мої колеги. Херсон. Ковідний сертифікат – тепер першочергова потреба для всіх жителів міста. Тож у перший день червоної зони, як і напередодні, справжній вакцинальний бум. А щеплення тут роблять майже всюди – у поліклініках, лікарнях та навіть у торгово-розважальному центрі. Беспокоюся здоров'я,
потому что вирус это не так просто. Вы видите, какие очередя у нас сегодня. Людей очень много, желающих получить вакцинацию, кто первую, кто вторую. А нагрузка очень большая, доктора не успевают. Вакцинуватися поспішають усі. У чергах і молодь, і літні люди. І здесь поки стоїш у очереді, дуба даш, якщо чесно. Розважальні заклади, кафе, ресторани, спортклуби та непродовольчі магазини під забороною. Обмеження знімають, якщо весь персонал та всі відвідувачі мають зелений сертифікат. А от аптеки, банки і магазини, в яких продають життєво необхідні товари, наразі працюють без змін. Ці магазини, якщо такої продукції більше 80%, вони працюють в штатному режимі. От і потрібно дотримання карантинних вимог, 100% вакцинації для таких магазинів відвідування не вимагається. У громадському транспорті пасажирів має бути не більше, ніж кількість сидячих місць. І всі без винятку повинні бути в масках. Херсонці побоюються, що тепер дістатися на роботу стане справжньою проблемою. Ребус проїжджає, не пускає народу. Утром теж транспорт плохо ходить очі. При цьому на вулицях уже побільшало маршруток із тонованими вікнами. Утім, у міськраді попереджають не гратися з карантинними вимогами. У місті почали працювати ковід-патрулі, а сьогодні вже є перші штрафи. Доброго дня. Зараз у нас є карантинні вимоги. В громадському транспорті одягаємо маску. Відповідно до постанови Кабінету міністрів і Кодексу України про адміністративні правопорушення. Наразі ковідні лікарні в Херсоні заповнені на 95%. Додаткові ліжка облаштували у шпиталі ветеранів. Пацієнтів готуються возити навіть у районні лікарні. І чи не найсерйозніша складність – загроза нестачі кисню та медиків. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини телеканал «Інтер», Херсон. Медики швидких просять пацієнтів відповідально ставитися до викликів, адже нині щодоби, приміром, у Черкаській області надходить майже 1000 дзвінків, а це удвічі більше від доковідних часів. І третина з цих викликів – це так звані непрофільні звернення. Що це таке і в яких випадках пацієнти лишаються без допомоги, розкажуть мої колеги. Людмила Касьян працює фельдшером швидкої вже 11 років. Каже, робота завжди була нелегка, та після початку пандемії навантаження збільшилося в рази. Допомагати людям жінка вважає своїм покликанням, але втомилася від безпідставних викликів. Поступає виклик, сатурація там 88, задихається. Приїжджаєш, людина собі бігає по дому, займається своїми справами. Ну от я зателефонував до сімейного лікаря, а вона мені сказала, якщо якісь питання, то телефонуй на 103 і все. Ну він зателефонував, ну щось мені не подобається, чому я так довго хворію? Першими зі зверненнями людей доводиться озбиратися диспетчерам швидкої. 50 років, сатурація 79. Диспетчери не лише направляють на виклик бригади швидкої, а й часто консультують тих, хто звертається з непрофільними проблемами. А таких останнім часом істотно побільшало. Загалом кількість дзвінків зросла вдвічі. За добу це тисяча. Тисяча за тисячу вже перевалила кількість. Ну, ми фізично не справляємося їх всіх прийняти. У нас багато неприйнятих викликів. Це не означає, що люди не дозвонились взагалі. Не дозвоняться за третім, четвертим разом, тому що диспетчерів мало, нагрузка велика, фізично не справляємося вчасно всім відповісти. Та окрім навали викликів, працівникам швидкої доводиться ще й погамовувати агресію тих, хто просить про допомогу. Чуєте? Ви там що, припухли чи що? Говоріть населений пункт. Погрози, лайка і образи – це те, з чим доводиться мати справу диспетчерам, розповідає керівник екстреної служби Ігор Фесун. Утім, у допомозі однаково нікому не відмовляють, але наголошують, виїжджати швидка повинна лише на невідкладні ситуації. Якщо у вас щось сталося на вулиці, якщо у вас серцевий напад, не дай Боже, ДТП чи ще щось, ми повинні бути там дуже швидко. Тобто, якщо людина потрапила в ДТП, стався інфаркт чи інсульт, швидка приймає виклик та виїжджає. У інших випадках, зокрема, ця ситуація доволі поширена в Києві, радять хворим звертатися до сімейного лікаря чи до медиків із кабінету невідкладної допомоги, які мають бути в кожній поліклініці, навіть якщо у хворого температура під 40. Тарас Пилипець, Яна Гривачевська, Павло Тимошенко, Черкаси, новини телеканал «Інтер».
Канікули українським школярам можуть продовжити. Замість тижня учні відпочиватимуть 3 або навіть 4. Таке заявив головний санітарний лікар України Ігор Кузін. Рішення можуть ухвалити через різкий стрибок кількості хворих на коронавірус. Нині маленьких пацієнтів у стаціонарах понад 500. Нагадаю, у більшості шкіл канікули стартують достроково уже з понеділка. У США планують дозволити колоти бустерні дози вакцини Moderna. Завже висловилася група американських експертів. Їхні рекомендації передадуть в управління з контролю якості харчів та ліків, чиновники якого і оголосять остаточне рішення. Третю дозу призначатимуть людям із категорії високого ризику зараження, насамперед тим, хто старший за 65 років або має ослаблений імунітет. Для отримання бустерної дози необхідно, аби після першого щеплення минуло не менш ніж півроку. Велика Британія спрощує умови в'їзду для іноземних туристів. З 24 жовтня повністю вакцинованим дозволять при в'їзді використовувати експрес-тести на антиген замість дорогих лабораторних ПЛР-тестів. Щоправда, послаблення стосуються лише мандрівників до 18 років із країн, які не входять до червоного списку. Якщо ж експрес-тест покаже позитивний результат, уряд надасть прибулим безкоштовний ПЛР-тест через Національну службу охорони здоров'я, аби уточнити діагноз. Греція потерпає від небувалих повеней. В Афінах затопили кількасот будинків. На острові Евбеї, який найсильніше постраждав під час серпневих пожеж, десятки людей змушені були покинути домівки і розташуватися в готелях або податися до друзів чи родичів. Через бурі закрили автошляхи, десятки автомобілів залишилися покинутими. На допомогу людям із затоплених та віддалених районів острова Корфу відрядили рятувальні вертольоти. Влада закликає жителів пересидіти негоду вдома. Очікують, що вже від завтра погода в країні покращуватиметься. «60 землетрусів за день та гори попелу. На Канарах четвертий тиждень триває виверження вулкана Кумбре-В'єха. І кінця цьому не видно. У новому оприлюдненому відео розпечена лава продовжує стікати з головного кратера масивними потоками. Охолоджуючись, вона застигає та перетворюється на гори попелу. Ними вже вкрито майже 600 гектарів землі поблизу вулкана. Зруйновано 1500 будинків, включно із місцевим цементним заводом, а також плантації авокадо та бананів. В районі лиха залишилися близько 15 жителів, решта евакуювалися. Людство не вміє утилізувати електронні прилади. Лише цього року на смітники світу потраплять майже 60 мільйонів тонн уживаної електроніки. Це більше від ваги Великої Китайської стіни. Таку приголомшливу новину повідомила міжнародна група екологів, наголосивши, що світу терміново треба вчитися утилізації. Адже мікросхеми та інші вузли електроніки містять багато рідкісних елементів. Натомість люди видобувають ці елементи з родовищ, завдаючи шкоди довкіллю. А тонна уживаних мобільних телефонів у той самий час містить золото у 100 разів більше, ніж тонна золотої руди. Аби переконати людство у своїй правоті, науковці навели ще й таку цифру. 2 роки тому світ викинув електроніки на 62 мільярди доларів. Це більше, ніж ВВП більшості країн. Компанія Virgin Galactic вирішила відкласти початок комерційних польотів у космос до кінця наступного року, аби модернізувати кораблі та літаки-носії. Роботи з модернізації розпочнуть уже цього місяця. І новина про це вже обвалила акції компанії Річарда Бренсона на 20%. А сам Бренсон здійснив політ у липні. Разом з ним на борту були 2 пілоти-випробувачі та 3 експертів. Вони провели майже годину на висоті 86 кілометрів від поверхні землі. Just imagine what you can do looking up to this star.
Україна невдовзі перейде на зимовий час. Перехід на зимовий час. Літній час здійснюється вже 4 десятиліття. В березні цього року, нагадаю, на розгляд Верховної Ради подали законопроект, яким сезонні часові зміни пропоновано скасувати і залишити в Україні зимовий час. Цей законопроект іще доопрацьовують, тож 31 жовтня не забудьте перевести стрілки годинників на годину назад. Ну, а мобільні телефони і комп'ютери перейдуть самі. Це всі повідомлення випуску. Мої колеги вже готують для вас подробиці. Вони будуть в ефірі рівно о 20-й годині, як завжди. Я прощаюся з вами. На все добре.